Війна – це цикл зустрічей з учасниками війни на сході України. Військові, волонтери, медики, капелани розповідають власні історії боротьби, аналізують проблеми українського суспільства та шукають шляхи для руху вперед. Сидіти вдома і зациклюватися на тому, що там було, і придумувати собі якісь проблеми не варто. Краще чимось займатися, чимось кудись себе совувати туди-сюди, відволікатися від тих подій. Ну, з часом вони забудуться і будуть якісь нові враження, нові щасливі моменти. Антон Боєв народився у сім'ї військового в Криму. В 5 років переїхав до Івано-Франківська. Після Майдану вирішив іти на війну. Він пройшов Артемівськ, Попасну, Лисичанськ. У серпні 2014-го Антон потрапив у полон. В руках сепаратистів він пробув 123 дні. Переконаний, війну можна було завершити значно раніше. На той момент, навіть коли ми були в Іловайському, ми знали, що це все реально. Просто, ну, якби була комунікація між різними підрозділами, якби була єдина схема дій, це можна було зробити досить реально. Ну, не скажу, що дійти до кордону. Серед тих, хто прийшов послухати бійця, його рідний брат Павло. Каже, прийшов знову почути історію Антона. На такі теми, ну, останнім часом вже ні. Я його був вислухав вже пару разів, достатньо розказав. Не хочу затрогуватися. Зараз Антон Боєв працює у новій патрульній поліції. Те, що я надіявся, воно справилось, склалося. Ось, тобто поліція, вона буде, вона працює і вона підтверджує думки, думаю, багатьох людей. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал «Раї».